Скільки вам повних років? 18. За останні два тижні були якісь алергічні реакції? Перед вакцинацією – опитування та надання згоди. Інспектор прикордонслужби Павло Слусаряк третій місяць навчається в Вершинецькому центрі підготовки особового складу, а у квітні вирушає служити на Схід. Тому, каже, зголосився на щеплення. Тримайте, будь ласка. Посидьте ще з комарочком. Комарико посив легонько. Говорить, коронавірусу боїться більше, ніж вакцинування. Кожен військовий службовець повинен слідкувати за своїм здоров'ям. І тому я вирішив вакцинуватися. Я вважаю, що вакцина – найдієвіший спосіб для захищення. На щеплення, розповідає, погодився добровільно. Додає їй ті, хто не виявляють бажання поки що це робити. Більшість бояться вакцинуватися. Запобічних ефектів. Першим зі свого взводу вакцинувався інспектор-прикордонник Володимир Новак. Ділиться враженнями після процедури. Дуже незвично, як космонавти, знаєте, які перші. Коронавірус називає викликом природи, на яке людство має гідно відповісти. Мене сестра працює в Одесі, у лікарні. І вона хворіла на це. Каже, дуже це погане захворювання. Дуже багато наслідків воно дає. Щеплення від ковіду зробили керівнику центру Дмитру Куцерубі. Це ж не перша вакцинація в історії медицини, в історії нашого суспільства. Це вакцинуються вже, можливо, десь біля сотні років. Тому і в нас є позитивний приклад, що і вакцини проти оспи, чуми працюють, і від грипу. Тому, якщо є такий метод, він має бути застосований. Після процедури кожен мав провести півгодини у кімнаті спостережень. Алергії ні в кого не виникло, повідомила очільниця обласного управління охорони здоров'я Лариса Кошова. Каже, поступову вакцинацію військових продовжуватимуть. Наразі ми вакцинуємо сьогодні прикордонну службу, оскільки за дорученням міністерства ми вже маємо вакцинувати військовослужбовців, які йдуть на ротацію в зону ООС. В подальшому ми будемо співпрацювати з медичною службою прикордонної служби, для того, щоб вони будуть відпрацьовувати ту категорію військовослужбовців, які будуть знову йти на ротацію. Тетяна Недбайло, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.